вирішив перевірити, як працюють спецслужби, а в результаті був заарештований. Повідомлення про чергове мінування надійшло вранці 25 січня. Цього разу щодо вибухівки в одній із одеських шкіл. Про небезпеку вибуху правоохоронцям повідомив підліток. Відразу після дзвінка неповнолітній хлопець кинув слухавку. Правоохоронці перевірили школу на наявність вибухонебезпечних засобів та почали шукати жартівника. Ним виявився 17-річний хлопець, його відразу заарештували. Юнак розповів, що визнає свій злочин, а таким чином хотів перевірити, як швидко зреагують оперативники. Я хочу обратитися к своїм сверстникам, які старше или вов. Я хочу, щоб вони не повторяли моїх губящих рішень і ошибок. Я сознаюсь в тому, що я натворив. Я прошу, щоб ніхто ніколи це не повторяв. Мені стыдно очень за этот поступок, и я понимаю в том, что я был абсолютно, понятное дело, неправ. Відомо, що 11-класник вперше потрапляє в поле зору поліцейських. За фактом цього злочину відкрито кримінальне провадження. Однак відповідальність нестимуть батьки неповнолітнього хлопця. Зазначу, вже протягом декількох тижнів одеським правоохоронцям надходять повідомлення про вибухівку в навчальних закладах чи багатолюдних місцях.